Поверните направо на съезд. Здравствуйте. Успели? А? Успели? Да, что такое? На красный свет проехал там. Видел, так зрение лечить надо. Хорошо, спасибо большое. Что, а что на красный проезжаешь? Что, а что на красный проезжаешь? Я спросил первый. Все, разговор окончен. Покажись, алло. Покажись. Красавчик, покажись, говорю. Окно открой. Ну, боится подросток. Porsche Cayenne 0368II. Чтоб знали, как катается. Зрение не лечит. Красавчик, покажись, говорю. Окно открой. Ну, боится подросток. Porsche Cayenne 0368II. Вот чтоб знали, как катается. Зрение не лечит. Поверніть направо на съезд. Шановні друзі, всім вечір в хату. Здоровенькі були в Києві на білі метро Лівобережна. Побачили водія, котрий проїхав на червоне світло, автомобіль Porsche Cayenne. На наступному світлофорі з ним порівнялися в лівому ряду, запитали, що таке, чому він так робить. Він сказав, що не побачив, і на рекомендацію вилікувати зір він почав циклічно питати, чому я так з ним розмовляю. Ну, друзі, за червоне світло можна не тільки розмовляти, а навіть і оштрафувати водія, тому, будь ласка, будьте уважні і намагайтеся не проїжджати на червоне світло. Я знаю, що цього підлітка за кермом будуть дуже багато людей захищати, будуть розповідати, який я таран, мразь і так далі, але якщо проїжджають ваших близьких або вас хтось на червоне світло, ну, по практиці скажу, ви зазвичай цьому не дуже раді. Тобто отримуєте те, що заслуговуєте. Шановні мої, всім бажаю вдалого дня. Утримуйтесь мір карантину і, будь ласка, не хворійте. Всім 36,6 команди ДТП Київ і особисто Владислав Антонов.